Новий рік під класичні святкові хіти на Софійській площі столиці зустріли понад 100 тисяч українців. Вже два дні для гостей та киян міста грає Київський симфонічний оркестр. Все бачила і чула Ірина Розова. Новорічна ялинка, глінтвейн, танці та класична музика. П'ятий рік поспіль Київський симфонічний оркестр виступає на Софіївській площі. Коли ми грали 29-го, перший концерт був, ну, таке відчуття було трошки як в акваріумі, трошки відокремлено від публіки, було, ну, дуже незвично. Але от якраз у новорічну ніч пішло якось зовсім по-іншому. Тобто, мабуть, така сильна емоція від людей на площі пішла, що вона пробила цей, ну, цей захисний шар, і дійсно було велике задоволення грати, і я надзвичайно щасливий, що я пережив, ну, такий дійсно виступ у новорічну ніч. Для мене це перший такий досвід. Зараз державний оркестр 40-річну історію переживає революційне оновлення. Минулого року посаду головного диригента очолив музикант зі світовим ім'ям – італієць Луїджі Гаджеро. Він продав свою квартиру в Парижі та переїхав до Києва 4 роки тому. До симфонічного оркестру долучився у лютому 2019-го. Він мав практику, але не мав постійного оркестру. І оскільки він за ці 4 роки зрозумів, що українські музиканти є надзвичайно цікавими, вони не лише технічно цікаві, але в них є те, що називається душа. Коли він помітив це в українських музикантах, він сказав, я хочу робити новий оркестр. І ось вже рік, як він співпрацює з Київ Сімфоні Оркестра. І дійсно за цей рік ми вийшли на принципово новий рівень виконання. Міжнародний репертуар оркестру від музики 16 століття до наймолодшого покоління сьогоднішніх композиторів. До програми святкового концерту на столичній площі цього року додали і нові музичні твори. Щороку ми оновлюємо програму, є якісь традиції. Ціні такі світові хіти. Це музика Штрауса, там на прекрасному блакитному Дунаї чи Радецький марш. Але кожного року ми поновлюємо. Цьому року ми додали американські різдвяні пісні композитора Лероя Андерсена, катання на санчатах та інші. І програма дуже цікава. Вчора була площа, не знаю, вщент забита людьми. Люди, які прийшли до нас на концерт, вони навіть не могли пройти до нашої сцени. Телефонували, кажуть, що натовп настільки щільний, що пробитися неможливо. Ми вирішили поцікавитись у людей, чи вгадали вони усім знайомі з дитинства мотиви. Щілкунчик, лускунчик. Гуно. Тільки що треба менше пити. З новорічних казок, з дитинства. Ірина Розова, Геннадій Анікєнко. Подробиці телеканал «Інтер».